одна із численних ночей, коли московити запустили по Україні дрони камікадзе, відомі як шахеди. Їх маркували назвою «Герань-2», аби приховати, що насправді ці безпілотники постачає Росії така сама країна-терористка – Іран. Але тепер, схоже, не доведеться шифрувати ці літаючі мопеди, бо їх уже виготовляють у Московії. Збілі шахед 136-й, от його двигатель. Аналітики незалежної британської дослідницької групи вивчили уламки збитих шахедів минулого місяця і поділилися цікавою інформацією. Зовні дрони ідентичні до іранських, а от начинка геть інша. У російській версії мопеда є електронні модулі, якими московити комплектують свої розвідувальні БПЛА. Але не всі компоненти, за даними дослідників, виготовлені росіянами. Майже повністю дрон складається з іноземних деталей. Близько сотні елементів зробили 22 компанії із 7 країн, зокрема із Арефії. Безпілотник містить деталі Made in Russia і фірм, головні офіси яких у Китаї, Швейцарії та США. 12 проаналізованих компонентів випущені вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Перші партії цих безпілотників з Ірану росіяни отримали влітку торік і відтоді зуміли налагодити постачання та ще й організувати побудову заводу. Карлик Путін доручив наростити виробництво вітчизняній компанії «Ростех». За даними американської розвідки, завод, де імовірно складатимуть дрони, будують у Татарстані. На території так званої спеціальної економічної зони «Алабуга». Початкові етапи будівництва потрапили у поле зору супутникових знімків. Ця світлина зроблена у квітні цього року. Старт роботи заводу прогнозують на наступний рік, і це дасть можливість